Політика UA продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вітаю, будемо говорити про річницю 30 років. 15 лютого минає з тих пір, як Радянський Союз вивів свої війська з Афганістану. Це питання обговорюємо разом із народним депутатом України, головою Всеукраїнської асоціації з Афганістану ветеранів Афганістану та АТО, головою міжпарламентського депутатського об'єднання ветеран Афганістану та АТО «За майбутнє», ну і, власне, учасник тих подій Сергій Куніцин. Пане Сергію, вітаю вас у нашому ефірі. Вітаю вас і сьогоднішнім відзначенням цієї події. Навіть не знаю, як це назвати, свято чи ні. Що для вас особисто та війна, яку ви пройшли? Ну, знаєте, по-перше, коли закінчується війна, це свято. Коли вона починається, це горе. І я дуже вдячний депутатам Верховної Ради України, коли ми голосували десь місяць тому перелік тих свят, які на державному рівні, а вніс голова Народного фронту, це проєкт постанови Максим Бурбак, і я теж там підписався. Я вдячний Верховній Раді і Кабінету міністрів, бо Кабмін прийняв рішення про святкування державного рівня, Верховна Рада прийняла рішення, хоча воно давалось непросто, бо Микола Княжицький, голова профільного комітету, там В'ятрович, Інститут національної пам'яті, знаєте, вони там спочатку хотіли написати, що відсвяткувати 30 років виведення окупаційних військ з Афганістану, а я кажу, а як ви окупантів будете празднувати, навіть загиблих? А потім я кажу, знаєте, американці там 16 років, 5 тисяч втратили загиблими. І воюють з тими ж душманами, що і ми, з тими ж ІДІЛами, ІГІЛами, з Осамою Бен Ладеном і таке інше. Тому кажу, історія об'єктивна, історики суб'єктивні. Як можна написати, кажу, на той момент, коли нас туди посилали, був Радянський Союз, у Радянського Союзу були цілі, якщо б ми туди не зайшли, зайшли б вони і поставили ракети, і вражали там всьому Радянському Союзу. Наскільки виправданий був цей крок, все ж таки, розпочати війну в Афганістані, пане Сергію? По-перше, 14 раз уряд Афганістану просив туди зайти. Просив саме Радянський Союз? Саме просили Радянський Союз 14 раз, 2 роки, бо у них там була каша, бо там Амін свергнули і задушили Таракі, лідера революції афганської, і там просто тисячі людей були загиблих, там людей просто з літаків опозицію скидували, щоб вони вбивались тисячами. Там таке робилось, що Радянський Союз, навіть Брежнєв, особливо Андропов, голова КДБ на той час, вони були проти туди вв'язуватися. Бо знаєте, афганці такі люди, там куча племен, 29, якщо не помиляюсь, там 8 мільйонів пуштунів, 4 мільйони таджиків, мільйон узбеків, 500 тисяч туркменів, там хазарейці, і вони завжди між собою воюють. А якщо хтось приходить, чи ми, чи американці, починають об'єднуватися проти того, хто прийшов. І якщо 50 років держава воює, вже покоління людей виросли, які, окрім як стріляти і вбивати, тримати зброю в руках, нічого не можуть. Да. Не просто ж так Сполучені Штати, НАТО, там вже 130-тисячну групировку, це більше, ніж в нас було, там 100-тисячна армія. Тобто не просто ж так держали. Да? І события в Нью-Йорку, це ж Бен Ладен, який, проти якого ми воювали, наш полк воював, да? Він же там був один з невеличких командирів. Тобто, війна тривала понад 9 років. На якому етапі зрозуміли, що все, пора припиняти, виводити війська звідти? Ну, це при Горбачові вже, коли, знаєте, думали, що за рік-два справяться, але ж були, я, наприклад, служив у 84-му році, це самий кровавий рік, я служив в самому кровавому батальйоні, який втратив 30 квітня 84-го року у щілені Паншер біля 100 загиблих, 22 українця, до речі. Ми зараз з'ясували, що ще 12 саперів було, з них 5 українців, яких написали на 1 травня, щоб менше було потерь. Тому десь от в середині 80-х, коли стільки було вже цинкових гробів, вже зрозумів той же Андропов, да, якби він мало прокерував держави, да, що перед Горбачовим, що треба закінчувати цю війну. Ну і загалом, Радянський Союз обескровлений був, бо там десятки мільярдів доларів тратилось на все це. І бачите, ми йшли, 3 роки режим продержався,
Потім прийшли таліби, да, це радикальні фундаменталісти, завоювали Афганістан, і потім прийшли НАТО і американці, бо це стало логовом тероризму всесвітнього. Да, той же 11 вересня, коли в Нью-Йорку загинули зірвані близнюки, це ж з Афгана всі хвости. Тому я противник того, на 165 тисяч українців воювало. До речі, да, це 3280 загинуло, 9 тисяч поранених. 77 зниклих безвісті. І 25 тисяч вже померло після Афгану. А наймолодшому 50, але, знаєте, ну, рани старі болять, і сідіна, і доганяють рани. Тому, ще навіть деякі хлопці, які пройшли Афган, брали участь на АТО. Ну, я скажу, от ми дуже раді, що там вчора міністр оборони підписав всіх афганців, які зараз виконують свій службовий долг в Збройних силах. Я Степан Тимофійович Полторков, 68 чоловік наградив тих, що ми подали. І більше 700 афганців зараз в АТО. І більше як тисяча вже відвоювали. А десятки тисяч були і є волонтерами. А які хлопці в АТО афганці загибли? Герой України Олег Міхнюк, наш друг. Генерал Момот, прикордонник. Капітан першого рангу. Бойові морські котики з Севастополя Аліфіренко, 4 роки в Афгані, 3 ордена, загинув на Донбасі, на його честь військовий корабель назван. Андрюха Марущак, наш зі Львова афганець, підірвав себе під танком. Це тільки, ну, ті хлопці, яких я знаю, бо ми зараз пробуємо знайти, ну, таку статистику, бо багато афганців пішли в Добробат і просто не оформлювали у наше посвідчення. І про них тоді нічого, да, не відомо, залишається. Да, ми зараз намагаємося зібрати інформацію, бо Добробати були МВС, це не Збройні сили, Національна гвардія, прикордонники, там МЧС, СБУ і таке інше. Ну, ми зараз збираємо цю інформацію, бо Добробати були не один тільки Айдар був, і там афганська рота була. Ну, і багато тисяч хлопців, я там багато разів був в АТО, були ми з групою «Контингент», більше 200 концертів з Лубнов, їздили, співали пісні хлопцям, привозили там на мільйони гривень їм медикаменти, продукти. Пане Сергію, ніхто не міг подумати, коли виводили радянські війська з Афганістану, що, по суті, через 25 років війна прийде на наші землі. Да, знаєте, що було приємно? От ми їдемо. Я завжди приїжджаю, коли туди, я ніколи не беру там ні телебачення, ні охорону, сам з автоматом їду і їде наш ансамбль. І я завжди хлопцям на передовій кажу: ну, хорошо, хлопці, ну, що приїде депутат, буде вам розказувати, які ми закони приймали. Краще приїхати, подарувати з нашим ансамблем хорошу пісню, привезти там якісь гемостопи, продукти, одяг. Берці, я не знаю, там бронежилети. І ви знаєте, приємно, по-перше, що в кожному підрозділі є афганці. От ми приїжджаємо, йдуть хлопці наші, командири нам кажуть: знаєте, ми вам, хлопці, вдячні за дві речі. По-перше, у нас є афганці, і вони, може, вже не такі молоді, але дуже опитні, дуже мудрі. Тобто хорошо, досвід, да, який вони отримали, да, під час Афгану. Нам комбати розказували, як спочатку війни афганці обучали молодих хлопців там на механіки, водителі, оператора, наводчиків і таке інше. Тобто, в кінці кінців, вони стріляти вміли. У нас, так, да, командири батальйонів, у нас от Олег Чуйко 2 роки в Афгані, потім командира 5-ї батальйонної тактичної групи відвоював. У нас там, допустим, там Петренко Іван, голова афганців Полтавщини, от його президент орденом нагородив. Він 2 роки в Афгані, комбатом напередку, син його воює зараз в силах спеціальних операцій. Ми пишаємося тим, що в нашій 56-тисячній організації вже, чому ми назвали вже вас в АТО? Тому що у нас десь 30% хлопців, які пройшли Афган і сьогодні зброю в руках. Чи просто в АТО, знаєте? Угу. Різниця між афганцями і хлопцями, які воювали в АТО, тому що ми 30 років вже після війни, у нас колосальний ветеранський опит. І ми об'єднані, угу. У нас по більшому рахунку 2 організації, ту, що я очолюю, і там УСВА. А ОТОшників вже більше 2000. Ми більш однородні, ми призвались приблизно одного возраста. Нами тоді займалась держава, хто б що не говорив, після там при комсомолі там створювали. Тобто військових вкладали гроші тоді, да, так? А зараз хлопці повертаються, їх вже 300 тисяч.
Але, на великий жаль, ми мало робимо для того, щоб їх об'єднувати. От ми завтра проводимо... А як їх повертати, от, власне, в мирне життя після фронту? В мирному житті? Всі, навіть хто не поранений, всі мають посттравматичний синдром. Всі шукають під кроватю, під подушкою автомат. Проблеми в сім'ях. Хтось іде в ракетири, да? Ну, відверто, да? Тому що... Треба з цими хлопцями займатися, колись афганці перевернули Радянський Союз, тому що не боялись майора з розвідки КГБ, да? Тому що пройшли війну і страх потеряли. І якщо ми атошникам не будемо допомагати, вони зараз тягнуться до патріотичних афганців, бо вони зрозуміли, що у нас, що, знаєте, на війні є ворог, є друг. Там простіше, страшно, але опасно. А саме проблема – це після війни, коли там, нам говорили, ми вас в Афган не посилали, зараз пацанам в маршрутці говорять, а чого ти там на Донбасі там, брат-брата убив? Ну, всяке ж, так, відбувається. Тому от завтра ми збираємо Палац Україна. У нас, кстати, там 3700 міст, у нас вже 4 тисячі збирається ветеранів Афганістану, ветеранів АТО. Ми приглашаємо афганців, приглашаємо героїв АТО, героїв Совєтського Союзу, ми приглашаємо сім'ї погибших. Потому что и хотим подарить людям праздник, чтобы они сели, вспомнили. У нас там шикарные выставки будут, «Від Афгана до АТО», «Нова Украина». У нас там будет реконструкция боя в Афганистане. У нас будет концерт с Оксаной Белозир, группой «Континент». Там будет президент, премьер, все силы. Я просто дивлюсь, сколько людей хочет приехать. Ми думали, знаєте, ну, все ж 3700, ми кожен рік проводили в будинку офіцерів, там 1200 чоловік. І мені мої пацани казали, командир, ну, 3700, да. Я вам відверто, я до вас приїхав, у нас просто нема квітків. З усієї України люди хочуть приїхати, бо вони, по великому рахунку, ну, що треба людині, яка воювала, втратила друзів? Вони хочуть там зібратися, випити по чарці, поговорити, повспоминати. Однодумці, однодумці, по суті. Бо які... це, знаєте, це особа каста людей, яких сложно зрозуміти тим, хто не був. Там цінності інші, знаєте. Коли ти кожну секунду знаєш, що тебе можуть вбити, коли твої друзі погибають, коли ти там друзів похоронив, для тебе там якісь міщанство, да, чи там якісь там речі, вони відходять на другий план. Що тоді, що зараз. Тому я можу сказати, що головне ж це колосальна сила. І треба розуміти і нашій владі, в тому числі і політикам, як підтримати, що, знаєте, були майдани, але на Майдані стоя 3000 афганців прийшло в Майдан. Я був керівником, координатором афганців, член Ради Майдану. 3000 афганців. Якщо б, вибачайте, не афганці, невідомо, чим би все закінчилось. Ми пам'ятаємо, як розстрілювали сотню і що зробили афганці для того, щоб зупинити варварів цих. Тому я можу сказати, що якщо зараз не, держава не направить зусилля, не займуться репетиційними центрами, сім'ями загиблих, бо вони втратили саме дороге. Знаєте, ми, я декілька законів був автором, коли ми сім'ям загиблих давали пільги. Я всім кажу, депутатам, колегам, слухайте, ми чомусь, от учасник бойових дій, інвалід війни, це клас, а сім'ї загиблих, а вони втратили саме дороге. І ніякі пільги їм це не компенсують. А ми чомусь цим матерям, жонам, дітям, чомусь даємо менше преференцій, ніж ми живі. Ми живі, а їх нема. От зараз хоча ми, в них, мабуть, от зараз ми займаємося, ви ж чули, да, що в Афганістані ми знайшли нашого волонянина. До речі, я хотіла от, власне, запитати у вас, адже ми сьогодні і згадуємо і тих, хто пройшов Афган і пройшов АТО, і загинув на АТО. Тих, хто загинув ще під час Афганістану. А ті, які не повернулися, 70 чоловік, що з ними? Зокрема, оця історія, про яку ви нам розказували. Ну, всього в Афганістані 433 було військовополонених, дві третини, ну, вже так приблизно загинули. Ну, просто да, не встановлено, да, ну, приблизно, там, біля 100, чуть більше 100 повернулося. І оця історія, коли наші там, геологи знайшли хлопця, який сказав, там, і ми думаємо, що це Ігор Білокуров з Волині. Мені, знаєте, що прикро? Я звернувся до президента, він дав доручення, я звернувся до нашої фракції, у нас навіть депутати зібрали, там, Ірина Луценко, Герасимов, Кононенко, багато депутатів просто зібрали гроші, щоб наші афганці поїхали з риском для життя в Мазарі-Шеріф, знайшли цю людину.
Поговорили. Поговорили з ним. Я недавно бачив ефір на Інтері, що мене шокувало. Маму запросили туди. Точки в цьому питанні не поставлені. Да, ми взяли у хлопця цього генетичну експертизу. Да, він, у нього амнезія, він нічого не пам'ятає. Але там, коли, знаєте, в ефірі кажуть, що ДНК показала, що це не він, на самом ділі це не так. Мати живе надією. По-перше, може з ДНК якісь там проблеми, да? Але ми взяли ДНК вторично на расову його приналежність. І у нас нема таких інститутів. В Лондоні робили. Про це мало хто знає. Я читав, що лондонська експертиза показала, що у нього біля 60% українська кров. І такі 40 там азіатська. Ну, слухайте, ми 300 років під монголо-татарами були. Але 50. У нього прививки від корі, а не робили в Афганістані прививки. Які там прививки? Там туалетів нема досі. В нього дядька сказав під лівою ногою від сокири шрам. Він показав, в нього шрам. Ми йому дали запись з матір'ю, де мама йому говорить, да. Він взяв і плакав. Ми спілкувалися з психологами. Але українську мову він не пам'ятає. Так, да, ну він каже, я пам'ятаю взрив і більше я не пам'ятаю. Врачі кажуть, що можлива втрата пам'яті, бо його били, у нього на голові проломано прикладом це саме. То чого людина хоче приїхати? Ну якщо він, ми бачимо, ви подивіться на його доньку, вона там просто українка, розумієте? Він на дядька похожий. Тому коли я там бачу в декільких ефірах, що все, якби, ну по-перше, не можна травмувати маму, бо є ще питання по цьому хлопцю. А можливо, зараз ми йому оформляємо паспорт уже зробили, далі грошей, оформляємо візу. Ну хіба його називають такі шурави, голова, якби, він захищає талібів. Він, як знаєте, як щирий українець, у нього п'ятеро дітей, магазинчик. Ну такий, знаєте, от як настає. Відремонтувати мотоцикл, машину, це він все, розумієте? Де, звідки, якщо це, вибачайте, бабай, що, ну, якби, ну таке інше. Тому, і по-перше... Тобто відчувається таке українське коріння, да? І по-перше, мама вірить. Зачем мамі, в якої жила надія, казати, що все це не він? Якщо ви людину не бачили, а той, хто там декілька ще їздили, кричали, що це він, а потім кричать, в цьому питанні не поставлена. Україна за цього солдата буде боротися. Наше завдання його привезти, попрацювати з психологами. Даже ми домовились там Служби безпеки в МВД з спеціалістами, навіть по гіпнозу, що може треба людини ввести в цю, ну, і стан гіпнозу, да, для того, щоб, ну, якусь, да, інформацію, да, тому що по окремим признакам він розуміє, що говорять. Ну чого він, звідки шрам, звідки прививки, да? Ясно, по возрасту, по всім іншим питанням, це не афганець. Але така цікава історія через 30 років. Трилер. Тому колись, можливо, українські кінорежисери. А от зараз ми, знаєте, ще займаємося. В 85-му році в Пакистані було востання наших полонених. Вони всі загинули, двоє суток захопили в полоні базу підготовки душманів, всі 17 загинули, а керував повстанням Шевченко з Києва, з таким прізвищем. І коли душмани двоє суток лупасили їх, і пакистанська армія, президент потім приїхав в Пакистан, Зіа-ул-Хак, і лідери душманів сказали, в полон більше шурави не брати, бо ці хлопці дрались двоє суток, п'ятеро українців. Трьох нагородили посмертно, зараз ми встановили, їх порвало, вони підірвали склади з ракетами, і їх порвало просто в сусідньому там Зіндані, було декілька хлопців, які не приймали участі. І вони розказали, як було, і що цей Шевченко, українець, керував, так приїхав Рабані і президент Пакистана, і сказав, всіх цих, хто, ну, порвало, всіх там на помойку похоронити, а оцього Шевченка, його похоронили окремо. Наші хлопці туди їздили, знайшли могилу, його донька живе в Києві. Зараз ми подали цього хлопця, щоб його посмертно присвоїли, нагородили орденом. Героєм. Тобто ми займаємо, ну не героєм, там орден мужества. Я скажу, ми от займаємося і такими справами. Поки не знайдено останній солдат, війна не закінчена. А скільки на ВАТО, скільки в цих морозильниках після Іловайська лежить ще хлопців, яких ДНК не встановлено. Знаєте, поки треба, щоб держава, Україна, ми йдемо в Євросоюз, ми отримали там МОЗ, ми становимося нацією, але треба пам'ятати, що поки не знайден
крайній солдат, який за цю державу воював там в Афгані чи в АТО, війна не закінчилася. Сергій Куніцин, народний депутат України, голова Всеукраїнської асоціації ветеранів Афганістану та АТО, голова міжпарламентського депутатського об'єднання ветерани Афганістану та АТО «За майбутнє», був гостем нашого ефіру і учасник тих подій в Афганістані, які сталися 30 років тому. Нагадаю, що війна тривала понад 9 років. На всіх з Днем Валентина, афганських братів наших і всім слава Україні. Героям слава. Да, честь. А кого вже з нами немає, вічна пам'ять. А кого немає, вічна пам'ять, да. Дякую вам за розмову, дякую глядачам, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському і далі, не перемикайтесь.